Миру вам, здоров'я і благополуччя, дорогі мої глядачі і читачі. Ви знаєте, самперед, як я вам щось розповім, хочу попросити вас про одне. Не чекайте, про що буде відео, а просто станьте моїм підписником. Отам внизу натисніть пальчиком. Ви знаєте, коли закриті концертні зали, а хочеться, щоб канал жив, розвивався, писати нові пісні, знімати нові відео, потрібна ваша підтримка. Дякую вам. Я знаю, ви це зробите. Підписуйтесь на канал Наталії Фаліон. Сьогодні я всіх вітаю з святом захисту дітей. І як шкода, що не всіх дітей ми могли захистити в такий важкий для України час. Але дитинство – це наші найкращі спогади. Дитинство – це щось таке святе, надзвичайно казкове для кожного з нас. Для мене дитинство – це оцей жасмін. Це мамині руки, які посадили цей кущ коло хати. І кожен раз, коли він зацвітає, я згадую батьків і своє безтурботне, таке світле, сонячне дитинство. Як багато про дитинство поети написали віршів, пісень наскладали піснярі. Я полистала записи мого сина і знайшла вірш. Він написаний не сьогодні, але він як ніяк і інший відповідає саме сьогоднішньому дню. І я взяла на себе сміливість прочитати вірш про дитинство. Що на світі п'янкіше любого вина? Це дитинство, що пахне, як рання весна. Пахне вітром та сонцем, що падає в ліс. Пахне хатою, де народився і ріс. Пахне ранком та свіжим парним молоком. Пахне літнім дощем, що йде за вікном. Пахне хлібом гарячим, що тільки з печі. Срібним небом, що рясно блищить уночі. Пахне ласкою мами, теплом її рук. Щастям зустрічей пахне та сумом розлук. Пахне лісом, аж кругом іде голова. Квіти пахнуть в саду, і роса, і трава. Пахне цвітом вишневим, жасмином, буском. Пахне піснею діда, його тютюном. І грозою, що я на горищі чекала. Сіном пахне, яке я все літо збирала. Пахне медом, суницями, житом в полях і малим кошеням, яке спить на руках. Тато ще молодий пригортає мене. Це все пахне дитинство. Таке запашне.